Український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики обстрілювали наші позиції 7 разів. Останніми днями противник активізувався у районі Щастя на Луганщині. На позиціях там побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх 3 дні пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали 2 постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Близько 1-ї години мені повідомили, що був обстріл, ну, було чуть, і що є у нас ранені. Ну, я ж як це за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були неприцільні, вони стріляли на мене. Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в 3-годинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції цих мінометів. Цього разу бійців не зачепило, та вже після бою Радіон побачив, що осколок поранив його бойового пса. Цей осколок з нього витягнули. Та він пацан бойовий. Били бойовики з району Веселої Гори з 3 мінометів, які добре приховує ландшафт. Противник намагається втягнути нас знову в конфліктну ситуацію. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим опитом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, тут як по прямой, вся техніка, будь-яка вражеська, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Подробиці телеканал «Інтер».